Негайно погасити заборгованість із зарплат вимагають від уряду шахтарі. Інакше обіцяють вийти на масові протести. Гірники не отримують гроші вже понад 3 місяці, тож влаштували страйки на підприємствах. Представники профспілок Луганщини звернулися до лідера фракції опозиційного блоку Юрія Бойка з проханням допомогти у вирішенні проблеми. Нардеп пообіцяв, що його політсила підтримає гірників. Тільки якщо будете публічну акцію устраювати тут, тоді вони вас услышат. Ну, у нас есть уже опыт, как бы уже было такое. Приезжали сюда, значит, там, тогда начинается какая-то подвижка, ну, собственно говоря, как и сейчас там далее. Вот пока не выплатят всю, готовьтесь сюда ездить, мы вас будем встречать, мы вам будем помогать и будете здесь протестовать. А людям в шахте скажите, что просто пусть не подвергают опасности жизни.